Вчора у Полтаві апеляційний суд мав би розглянути скаргу власників медіа-центру «Візит» щодо відміни державної реєстрації приватної телекомпанії. Але судове засідання перенесли на 18 листопада у зв'язку з неявкою на суд родини Мельників. Чергове замість себе приватні підприємці виставили обороняти свою власність адвокатів, журналістів та звичайних кременчужан. Два десятка людей вишукувалися під стінами Полтавського апеляційного суду з плакатами. Переважна більшість мітингувальників складалася з пенсіонерів та працівників «Візиту». Ця нечисленна громада приїхала до Полтави захищати право приватної власності. Ми приїхали до Полтави, щоб відстояти право приватної власності. Незрозуміло, чим зацікавили людей. Їх привезли на судовий розгляд щодо протистояння міської влади і приватної телекомпанії. Всупереч меті даного заходу учасники мітингу наполягають на відстоюванні інших інтересів. Варто замислитися, чому цей чорнобилець відстоює інтереси приватного бізнесу, а сам навіть не має пільг на оплату за кабельне телебачення. Як у інваліда війни, у мене є льготи. А на візитне телебачення є у вас пільги? У мене цих пільг нету. В очікуванні суду захисник української мови, в свою чергу, наполягає на тому, що кременчуцькі посадовці не володіють рідною мовою, ігноруючи той факт, що міський голова говорить українською. З того часу, як став на чолі нашої місцевої ради Бабаєв, мовлення стало майже суцільно російськомовним. Мирний заговорив на українському. Я говорю про владу, про нашу місцеву. Вочевидь, цей затятий захисник української мови ще не читав плакатів з гаслами, що тримали учасники мітингу, бо помилки залишилися непоміченими. Адже слово «візит» українською пишеться через букву «і» з крапкою вгорі. А ще присутні кажуть, що на війні всі засоби згодяться, і що власники великого бізнесу можуть дозволити собі робити те, що заманеться. Де війна, там завжди чисті методи, всякі війні. Їм видніше, тому сам візити. Вони будуть говорити так, як їм вигодно. На те вони підприємство, так би мовити, самостійне. Це галасливе зібрання справляє дивне враження. Мов запрограмовані, люди твердять, що захищають правду. У той же час самі обманюють. На запитання, чим дісталися до Полтави, чуємо плутані відповіді. Ну, звичайно, транспортом, ти що їздить на Полтаву транспортом, ким приїхали? Чим автобусом? Яким саме? Рейсовим. Автобусом? Яким автобусом? Яким автобусом? Громадським наняла, громада наняла і. Ви безоплатно приїхали? Без оплати. Це телекомпанія «Візит», виходить, наняла автобус. Пан Крижанівський. Пан Крижанівський. Той самий, чи то рейсовий, чи то громадської організації автобус, що привіз кременчужан, стояв в очікуванні учасників мітингу неподалік від будівлі суду. Але під прицілом нашої відеокамери хутко зник з поля зору. Дивно, бо щоб дістатися домівки, мітингувальникам довелося тролейбусом наздоганяти цей же автобус на виїзній з Полтави автомагістралі. І замість по скриптуму. Прикро, що поведінка учасників мітингу – не зразковий приклад для наслідування. Бо декому з них не соромно ганьбити Кременчук, демонструючи на прощання сумнозвісну фігуру. Невже цей непристойний жест адресовано вам, шановні кременчужани?